Серпень 2017-го. Дніпровський металургійний завод замовив у приватної фірми експертизу, в якому стані перебувають об'єкти підприємства. Після огляду потужностей спеціалісти попередили, деякі залізничні шляхи та віадук потребують капітальних відновлювальних робіт. Мовляв, без них експлуатація об'єктів згодом стане неможливою. Хоча висновок експертів мав суто рекомендаційний характер, завод все одно провів необхідний ремонт. Питання закрили, однак півроку по тому виявили. На базі давнього дослідження прокуратура відкриває кримінальне провадження за частиною першою статті 275. Начебто аварійний стан об'єктів несе загрозу життю і здоров'ю людей. На початку березня 2018-го слідчий суддя Новокодацького районного суду наклав арешт на віадук і залізничні шляхи. Остановка такого процесу ми вважаємо, що це необоснованим, так як рішення суду було прийнято без представників заводу. Підприємство подало апеляційну скаргу. У діях місцевої прокуратури номер 4 юристи вбачають халатність. Справа ґрунтується на застарілих висновках експертів, які не підтверджені жодною додатковою перевіркою. Дозвіл на обшук і огляд залізничних шляхів прокуратура отримала водночас із рішенням про арешт об'єктів. Це грубе порушення процесуального порядку. Крім того, в минулорічних висновках експертів не йде мова про небезпеку для людини, тільки про неможливість подальшого використання об'єктів. Тож підстав для розгляду справи за вказаною статтею немає. Апеляційний суд Дніпропетровської області з такою думкою погодився. 30 березня він виніс рішення на користь ДМЗ. Керуючись частиною 2 статті 376 КПК України, колегія суддів постановила ухвалу слідчого судді Ленінського районного суду міста Дніпропетровська від 6 березня 2018 року про накладення арешту на майно ПрАТ «Євраз ДМЗ» скасувати. Однак справу суд повернув до прокуратури. Протягом 72 годин її мають допрацювати. Я не уповноважений коментувати рішення суду. Суд вважав, він виніс. А ваш? Ну ви доволені рішенням суду? Моє личне мнение залишиться при мені. Наразі металургійний завод – один із найбільших роботодавців регіону. Він сплачує вагому долю податків до бюджету. Арешт залізничних шляхів може спричинити зупинку технологічних процесів і роботи цілого заводу. Це удар по економіці та інвестиційній привабливості області. Не так варто зустрічати нового власника, кажуть в ДМЗ. Наразі доля заводу в руках прокурора. Чи продовжить він звинувачувати підприємство, буде видно за кілька днів. Юлія Бублик, новини 9 каналу.